Новий міст перекриють цієї ночі, обіцяють у міськраді. Із 7 на 8 червня встановлять реверсний рух. У поліції ж стверджують, його можна впровадити лише за допомогою спеціальних світлофорів. Та їх і досі немає. Єдина бригада, яка працює на переправі – зв'язківці. Вони прикладають телефонні та інтернет-кабелі з однієї половини мосту на іншу. А этот мост никак не поможет сделать. Мы просто связь перетянем. Вот сейчас на левый берег идет, по этой стороне связь. Буду делать эту сторону, с этой стороны нужно перенести кабеля на ту сторону. Перенесем и все. Нормально, надо мост сделать и нормально ездить.